що ми достовірно можемо сказати, це те, що три автоматизовані робочі місця, які знаходяться на території Тернопільської області, із яких можна було запустити цю програму, до запуску цієї програми не причетні. Всі три вони були вимкнуті. Зробили ми обслідування блоку, з якого була запущена програма, і воно показало, що була ціленаправлена дана команда на запуск саме цього сценарію оповіщення. Простий пересічний громадянин, навіть якщо він є хорошим комп'ютерником чи айтішником, все рівно це зробити не в змозі. Тут потрібно знати три речі – стаціонарну IP-адресу, код доступу, а також протокол запуску цієї програми. Не знаючи цих трьох складників, цю програму запустити не можна. Ми зробили запит в ПАТ «Укртелеком», Тернопільську філію ПАТ «Укртелеком», щоб вони надали нам роздруківку надходження всіх сигналів і команд, які були надіслані на цю стаціонарну IP-адресу, за яка числиться за цим блоком. Так як такі дані в Тернопільській філії не ведуться, вони переправили її в центральний офіс на Київ. Якщо в них є такі дані, і вони нам їх нададуть, то нам буде легше встановити, звідки була подана команда.